Всім привіт, юні модниці! Сьогодні у нас цікаве заняття. Я бачу, що також до нас приєднується хлопчик. Це взагалі круто, чудово. Так, і я сподіваюся, що у вас гарний настрій. Так, бачу, Каріна вже починає піднімати ручку. Добре, тоді все-таки, щоб не гаяти цей час, прошу вас, ми будемо починати. Дякую. Так, я рада вітати усіх на нашому занятті, хто вже під'єднався, хто ще під'єднується, бо дивиться в нас в записі. Сьогодні в нас цікаве заняття, дуже цікава тема. Буде багато усього гарного, взагалі нового для вас. Тому ваші домашні роботи ми розберемо в кінці заняття. Добренько? Через технічні моменти ми це зробимо в кінці. Тому сьогодні, будь ласка, зараз пару хвилин ви можете розповісти щось цікаве. Я не знаю, щось важливе для вас, що сталося у вас за цей тиждень, поки ми не бачились. Щось прекрасне, я не знаю, чи у вас світить сонечко, чи ще там щось сталося. Ось, якщо ви новенькі, будь ласочка, не соромтеся, будь про що з нами говорити. Ось, тому буквально зараз 5-10 хвилин, щоб ми могли поспілкуватися. Добрий день, а вгадайте, що в мене за свято сьогодні? В тебе день народження? Так. Да. Вітання. О, вітаємо тебе з днем народження. Круто, бажаю тобі здійснення всіх твоїх заповітних мрій. Дякую. Бажаю тобі, аби ти завжди була таким сонечком, такою усміхненою, позитивною, креативною і взагалі такою творчою, класною, якою ти є. Добре. Добре. Супер. Тоді ми дуже вітаємо тебе і дуже раді, що сьогодні ти з нами. Доброго вечора. Привіт. Ти сьогодні у нас не сама? Так, да, до мене приїхала подружка з Новомосковська. Її звуть Даша. Ми з нею малювали моделі, ну, саме як саме перший урок, саме легенька модель ми малювали. А сьогодні у нас вже другий рівень складності модельки. Супер, то ти тепер теж вчиш? Не тільки вчишся, а вже й когось? Ну, молодець. Супер. Чудово. Сьогодні ми будемо розбирати якісь нового моделі. Тихо ти! Буде цікаво. Привітики. Я хотіла сказати, я не встигла роботу свою відправити в Телеграм, а зараз я з ноутбука займаюся, дуже добре качество. Можна я відправлю роботу у коментарі під цим заняттям? Так, звісно. Ви можете їх надсилати, не обов'язково по темі сьогоднішнього заняття, можете надсилати будь-які свої роботи, ми завжди раді їх бачити. Ось, і ми тоді розберемо це на наступному занятті, тому не переживай за це, все буде супер. Так, бачу, що у нас немає піднятих ручок, але супер. У нас є дівчатка, з якими ми не спілкувалися, але чомусь вони не хочуть підіймати свою ручку. Софія, Валюша, як ви? Софія, ти як? Все добре. Супер. Ми тепер тебе бачимо частіше. Ми дуже цьому раді. Як проходить твій тиждень? Добре. Чекаєш на п'ятницю? І далі вихідні? Чи в школі тобі все подобається? Тобі подобається школа? Ну, по-різному, але дуже чекаю вихідних. Супер. Я думаю, ми всі дуже чекаємо вихідних. Добре, Валюш, як твої справи? Чудово. Ну, супер. Так, добренько. Катя, як твої справи? Щось намикається, Катя. У мене супер. Вже все добре. Добре. Чи ти була на наших попередніх уроках? Бо я або тебе давно не бачила. Або ти... Ні, я новенька. І ще раз? Я новенька. Мої вітання. Що ти очікуєш від цього заняття? Які твої очікування? Я ходила
на деякі заняття, але мене дуже зацікавило піти на цю тему, тому що я дуже люблю дизайнерську тему. Угу, супер, окей. Я сподіваюся, всі твої очікування, вони всі справдяться на цьому занятті, і ти просто отримаєш велику насолоду, велику таку позитивну хвилю від цього заняття. Так, супер. Ростислав, привітики. Чи ти в нас перший раз? Я ще вчора був, звісно. Добре. Але на моїх заняттях ти перший раз? Ну, так. Супер. Ну, тоді мої вітання. Я сподіваюся, тобі сподобається. Тому в нас буде сьогодні багато цікавих речей. Ви будете багато сьогодні розмовляти зі мною, багато мені чого розповідати. Ось, тому буде цікаво. Так, Аня, в тебе піднята ручка. Я хотіла сказати, що місішка може бути трохи не інтерес, тому що це про моду говорить, але так, є дизайнери. Ось, і я хочу поздравити ще Каріну з днем народження. В мене трохи завис тоді звук, і я тільки зараз її почула. Супер. Тоді. Я думаю, сподобається сьогодні всім. І сьогодні у нас буде дуже цікавий дизайнер, дуже цікавий бренд. Тому мені треба одна секундочка, аби я змогла відкрити презентацію. Ось. Сьогодні в нас буде історія, стиль, взагалі основні моменти, дуже багато цікавих речей з дуже популярного бренду, який називається Calvin Klein. Ось. Тому, будь ласочка, за нашою традицією, підготуйте папірчик, будь-які художні матеріали. Замальовуйте, записуйте, запам'ятовуйте все, що вам подобається, на що ви хотіли привернути свою увагу. Ось, і таким чином створюйте таку собі мапу нашого заняття. Можете писати конспекти, якщо вам це подобається. Можете замальовувати якісь речі чи якісь моменти, які вас цікавлять. Ось. Тому, будь ласка, на протязі заняття, і таким чином ви будете краще запам'ятовувати увесь матеріал, який сьогодні я буду вам давати. Тому, перше питання. Чи хтось із вас будь-що, будь-що-небудь знає про цей бренд? Чи ви там десь про нього чули? Чи там десь щось побачили? Чи є такі у нас випадки? Я знаю, що це дорогий бренд. І в інтернеті я подивилася, що там було дуже багато білизни. Там можна бути білизна, там акценти саме на білизні, а потім там же там штани і все таке. Супер. Дуже дякую тобі, Ліна, за відповідь. Ось у моєї мами є плаття з цього бренду. Вона мені розповідала, коли побачила це заняття на ЗОО. Вона розповідала те, що вона, коли підбирала свадебне плаття, хотіла плаття від цієї марки, від цього бренду. Але тато сказав, що воно занадто дороге, і їй довелось взяти інше. Добре, але сьогодні ми поговоримо, чому це дорогий бренд. Ось, тому. Це вже добре. Добре, коли ви аналізуєте і сприймаєте багато різної інформації. Тому почнемо з того, хто його створив, звідки він походить. І таким чином ми дізнаємося, звідки походить бренд. Тому почнемо ми з того, що цей чудовий бренд під назвою Calvin Klein створив чудовий чоловік, якого звати Calvin Klein. Він народився в 1942 році в Нью-Йорку. Тобто в Америці. І цей бренд надалі буде походити з Америки. Давайте трошечки згадаємо попередні наші бренди, які ми проходили, і звідки, з якої країни вони походили. Давайте, хто в нас пригадає? Будь-який бренд, який ви взагалі пам'ятаєте з того, що ми з вами вчили разом. Це був Андрей Кіречик, якщо я не помиляюсь. Добре, і звідки він походив? Я знаю, що з Америки. Пам'ятаю, не пам'ятаю, якого міста. Майже. Він походив з Франції, але він дуже сильно вплинув на американський стиль. Ось, але це він... я пам'ятаю. Так, я щось пам'ятаю, що воно зв'язано з Америкою. Супер.
З Франції у нас походить дуже багато брендів. Dior, Coco Chanel. І Франція на той час вважається столицею моди. Тобто це такий важливий момент. Ось. І плавно переходить мода через океан і доходить до Америки. І надалі, тобто в другій половині ХХ століття, дуже сильно розвивається мода саме в Америці. Ось. І одним з важливих людей, хто її розвивав, був в нас чудовий чоловік Calvin Klein. Тому трошечки історії про нього. Він народився і жив в Нью-Йорку. Він з самого дитинства вже знав, що він хоче стати дизайнером одягу. Його мама шила одяг. Його мама була саме як дизайнер, тобто вона його моделювала, малювала. Бабуся його шила. І тому в нього з дитинства вже прийшло таке розуміння того, що це саме те, чим він хоче зайнятися. Ось. Справа можете побачити фотографію технологічного університету в Нью-Йорку. Той університет, в якому він вчився. Ось. І таким чином він розвивається саме в Нью-Йорку, в Америці, тому він буде просувати американську моду. І взагалі стиль Америки. Це як основна ідея в його одязі. І тому ми будемо згадувати дуже цікаву тему, про яку ми говорили зовсім нещодавно. Ось. Тому. У 68-му році, тобто коли йому було 24. Він вирішив, що він хоче створити свій бренд. Він створює його зі своїм другом Баррі Шварцем. Ось, але трошечки навіщо він хотів створити цей бренд? Чому він його хотів створити? Для кого? Тобто такі важливі моменти, якщо ви створюєте свій бренд. Він казав, що він хотів створити свій бренд одягу для американської жінки, яка робить мільйон справ одночасно, яка відчуває себе вільною, і це все. І таким чином він повністю зрозумів, для кого він робить. Тобто тут ми вже можемо сказати, що він працював конкретно в Америці. Тобто це в нас не європейський бренд, це в нас американський. Ось. Тому такі важливі трошки географічні моменти. Тому вони відкривають бренд. Calvin Klein працює як дизайнер непосередньо, тобто він саме це створює. Його друг більше займається фінансовими речами, тому він був одним таким творцем. Той був друг, він завжди йому допомагав в будь-яку скрутну хвилину. І таким чином в них виникла дуже гарна, креативна, цікава команда. Ось. І що з цього вийшло? Який стиль вони створили, ми подивимося на наступних слайдах. І сьогодні у вас буде завдання, тобто ви будете бачити багато фотографій, і ви будете вже їх аналізувати, розповідати, що там намальовано, сфотографовано, пошито, зліплено, і таким чином ви будете самі вже розбирати його стиль. Важливий момент. В 74-му році вони відкривають окрему лінію Calvin Klein Jeans. Тому на цьому слайді ви можете побачити фотографії. А тепер, хто може згадати бренд, який спеціалізувався конкретно на джинсах чи на денімі? І ми його проходили зовсім-зовсім нещодавно. Я хотіла сказати, що цей бренд називається Кутюр, мабуть. Ні, Кутюр – це напрям. Напрям у виконанні. Тобто це стиль виконання. Валентина, ми тебе чуємо? Я так пам'ятаю на боку... Давай, дуже-дуже близько. Левіс. Ти була дуже-дуже близька. Молодець. Бренд Левіс. Валентина відповіла правильно, я дуже тобі вдячна. Тобто бренд Левіс, він спеціалізувався тільки на джинсах. Цей же бренд, він спеціалізувався на джинсах, одязі, в принципі, на білизні, як вже сказала Ліна. На товари для дому, для ванної кімнати і купу-купу всього. Ось, але ще на парфумерії, але сьогодні ми фокусуємо свою увагу конкретно на одязі і на джинсах. Тому це такі важливі моменти, про які ми сьогодні будемо говорити.
Ось. Тому. Що я хочу додати зараз з приводу їх стилю, взагалі, чим вони нам цікаві. Тобто Calvin Klein – це про звичайний мінімалістичний одяг, який, тобто, він дуже багато одягу в офісно-діловому стилі. Ви надалі побачите більше прикладів. Ось. Але зазвичай, тобто, це більше такий повсякденний одяг, одяг, в якому ви можете ходити на роботу, на навчання, тобто це такий базовий одяг. Ось. Calvin Klein вважається комерційним брендом. Що це означає? Комерційний бренд – це коли... Ну, тобто, коли ви створюєте бренд як творчість заради мистецтва, тобто мистецтво заради мистецтва, ви просто це створюєте, аби там створювати щось прекрасне. Комерційний – це більше про бізнес як. Тобто і цей бренд було створено як більше як бізнес-модель. Тобто не аби створити якийсь новий одяг, новий стиль, там, нову епоху в світі моди. Тобто це більше було створити щось зручне і практичне, гарне, мінімалістичне, і створити такий як бізнес. Ну, тобто, простими словами, створити гарний бізнес. Тому Calvin Klein не вважається таким як провідним дизайнером, якщо ми візьмемо Крістіана Діора. Тобто він і сам створював цей, він створив цей бренд, і він був креативним дизайнером. Тобто він конкретно займався створенням одягу. В той самий час, як Calvin Klein просто наймав людей, які займалися дизайном. І через те, що в них було дуже багато ліній одягу, парфюмерії і багато інших речей, то було підв'язано багато інших людей, які цим займалися. Одним із них був чудовий чоловік Раф Сімонс. Він працював у цьому бренді з 2016 по 2019 рік, тобто це буквально 3 роки, але він створив дуже багато цікавих колекцій, як ідеєю, так і виконанням. Тому сьогодні, зараз ми будемо дивитися дуже багато фотографій, ви будете аналізувати це все, і я сподіваюся, вам буде дуже цікаво. Ось, тому ми почнемо. Першу колекцію, на яку я хочу привернути вашу увагу, це колекція осінь 2017 року. На кожному слайді зараз, у нас буде багато слайдів з кожної колекції, на кожному слайді є згруповані фотографії. І вони чимось подібні, тобто якісь стилі, якісь моменти, вони вирізняються, якісь вони спільні. І вам треба просто про них розповісти. Тобто буквально, що ви бачите, то й говорите. І які асоціації у вас це викликає, тобто на що воно вам схоже. Ось. Тому, будь ласка, сьогодні в нас чудове заняття, коли ви можете говорити майже все заняття. Ось. Тому давайте починати. Каріна, ми тебе чуємо. Я хотіла розказати, що мені це більше схоже на, ну, не знаю, ось та дівчинка, що посередині. Якщо її перевернути, то схоже на прапор Польщі. Добре, окей, прикольна асоціація. Супер. Чи можливо тобі це нагадує якийсь стиль одязі? Давайте трошечки повернемося в цей бік. Ну, мені наче нічого не нагадує. Добре, окей. Але асоціація класна, я про це не думала. Прикольно. Ну, тут жінці по однаковому шию, тут майже всюди є кармашка оці на оцих ось. Mm-hmm. І да. Є воротник. Mm-hmm. Супер. Тобто в нас однаковий одяг, але з різним кольором. Чудово. Я чесно. Воно тут. Ми з Дашою малювали як дві близняшки, тільки там, наприклад, у них там кофта у Даші там синя, а в нас червона. І мені це нагадало те, що як вони як близняшки, і вони там різний одяг, але одинаковий, один стиль, але вони різний одяг. Там цей синій, а той червоний. А знизу там червоний,
значить, той, той, що красний, там буде як синій, але там білий. Може, там щось таке схоже буде. Окей, добре. Чи воно вам нагадує якийсь стиль, з якого ми говорили? Я не знаю, тобто ми розмовляли, наприклад, про стиль хіппі. Ми розмовляли про ковбойський стиль. Чи є ще якісь речі, які, можливо, вам вони подібні до цього? Я думаю, якщо на блузках кармани, то це як від Коко Шанель. Трошечки, я згодна. Але, дивись, поєднання... Вибач, кажи. Кольори, вони підходять один до одного, і вони, ну, протилежні. Супер. Окей. Чи воно тобі трошечки якимось чином нагадує такий ковбойський стиль? Через те, що в нас є такий дуже строгий воротник, в нас є такі клапани, прямі брюки. І дуже гарний взгляд. Ось. Це такий от момент, це той стиль, який намагалися втілити саме у ці три моделі. Супер. Але я почула дуже багато різних цікавих ідей. Ви всі великі молодці. І ми пересуваємося до наступного слайду. Тому те саме до вас питання. Що ви тут бачите? Який це стиль? Чим воно подібне, чим відрізняється, якісь такі речі. Тому чим більше ви будете характеризувати це будь-якими словами, будь-якими думками, тим краще. Ну, тут на кожній цій ось кофті, там під цією кофтою, там є оце ось... Світер. І на кожній цьому кофті є гудзики. Добре. Дивись, такий тип верхнього одягу, він називається піджак. Через те, що в нас є такі строгі плечі, він в нас застібується нібито один на одне. Ось, і в нас є оці гудзики. Тобто, як термінами казати, то це більше як піджак. Добре? Але супер. Добре, і чи є в нас ще якісь думки на цей рахунок? Ну, цей одяг, він як діловий, якщо ці піджаки і все таке. Угу, супер. Тобто це більше такий офіційно-діловий стиль одягу. Супер. Але я нагадую, ці два слайди. Можна я додам трохи? Можна, давай. Так, це піджак, але завдяки тому, що тут є три пуговиці та піджак, але він дуже длинний, трохи є згадка, що це коротше на пальто. Угу. Добре, окей. Важливий момент. Попередній слайд і цей. Це все одна колекція. Тобто ми побачили трошечки ковбойського стилю. Зараз в нас офіційно діловий. Тобто і в нас такий мікс усього. І це тільки другий слайд. Тому наступний момент. Тут у вас вже є така невеличка підказка. Це більш як воєнний стиль. Ось, так. Да, тобто це як форма. Але якщо ми придивимось, там намальовані квіточки. Тобто ви бачите, як в нас береться якісь основи, як вона перетворюється. Тому і це така дуже цікава річ. Супер. Так. Ось тут. Що ви мені розповісте про ці фотографії? Що вони вам нагадують? Перше мені нагадує, наче сонце. Друге нагадує, наче вона виходить в якомусь халаті. А третє дуже сильно нагадує павичеве пір'я на корсеті, якщо видно. Добре. Мені нагадує... Що жовтий – це у нас ромашка. Класна асоціація, супер. Другий – як домашній халат. Добре. Що ти скажеш з приводу третій? Третій, мабуть, нарували там трави і зашити дуже красиво. Добре, окей. Тут нема правильної чи неправильної відповіді, це просто ваші асоціації. Тому це більше, ми думаємо, ми створюємо якісь творчі такі креативні зв'язки. Ось, тому розповідайте все. Валя,
Ну, мені воно більше нагадує душовик. Тобто, мені здається, що це особливо це ось жовте, да. Це ніби душовик, і воно, мабуть, воду не проникне. Угу. Супер. Тобто, дивіться, якщо ми зараз придивимося, то ми побачимо, що в нас... Одну секунду, ось. Тобто, в нас є нижня частина одягу, вона нібито як пальто, і зверху одягається в нас такий прозорий дощовик. І тому воно дає дуже класну таку текстуру, дуже гарно підсвічує ще правильним світлом. Тому дощовик супер, окей. Так. Настя, давай. Як на мене, воно мені схоже трішки на японський стиль, тому що воно мені схоже як... От перше мені прямо... Прям на японський стиль. У них такі, як халати, це таке. А на другому я прям подивилася, і мені це нагадало флаг Германії, хоча там не було червоного. Ой, жовтого. Але мені я прям подивилася і флаг Германії. А третє, добре, воно мені нагадало, як тропіки, як от прям дівчина-птах. Супер, дуже класна асоціація. Супер. Сьогодні ми ще й по флагам пройдемося. Прекрасно. Так. Супер. Мені оці два, перший і другий, нагадують дощові халати, а останні дощове плаття. Угу. Супер. Чудово. Так, важливий момент зараз. Такий тип одягу, як ви бачите зараз, на першій і другій фотографії правильно називається пальто. Тобто це вам трошечки більше нових слів, аби ви їх так само використовували. Ось. Але ви всі великі молодці, у вас дуже багато цікавих думок. Ми потрошечку будемо рухатися далі. Тепер на цих фотографіях. Тобто це все одна і та сама колекція. Тобто вони так само йдуть одна за іншою, але просто ми зараз розглядаємо їх окремо. Ось, що ви б мені розповіли про це? Тут, знаєте, такий більш і діловий, і вечірній стіль. Угу, згодна. І туфлі, і плаття, і піджаки більш як діловий. Угу. Супер, дуже гарний аналіз. Чудово, дякую тобі. Каріна? Я хотіла сказати, що так, мені здається, що тут офіційно діловий стиль. Перший стиль, мені здається, що наче вона на якусь ділову зустріч іде. Угу. Друга, мені здається, як прапор Німеччини, дуже схоже. Окей. Чудово. А остання, наче вона на якусь вечірку там йде. Угу. Прекрасно. Дуже схоже. Так, супер. Важливе питання. Хто згадає, як називається? Бачите, у нас тут є така яскрава самоконтрастна зелена, червона, жовта і рожева. Це тканини, вони трошечки відрізняються. Аня нам давала дуже класне слово. Ця тканина називається трикотаж. Пам'ятаєте? Ми про неї трошечки до цього говорили. Ось. Тому, тобто в нас тут ще є різні текстури. У нас є різні тканини, і ця тканина, трикотаж, вона дуже еластична. Я дуже вдячна за це дуже влучне слово. Ось, давайте трошечки далі. Що ми бачимо тут? Як на мене, це такий діловий стиль, те, що може піти на роботу, але ще, як на мене, може піти на вечірку якусь, ну, ділову. Тобто, можна піти там і на вечірку, і на збори там. Збори там робітників або щось таке. Супер. Чи хтось помітив щось цікаве з приводу тканини, матеріалу, якого це зроблено? Аня. Аню, там ми тебе чуємо.
Я хотіла додати, що не спрошую, що так, це еластичні тканини, і це прапори на другому платі спів Німеччина, а на першому я підняла руку. Там в мене більша асоціація, там була еластична паті, теж облягаючі тканини, щось на шов схоже. І зверху був дощовик по формі пальто, а стильні, друга картинка, то в мене асоціація це просто сіні пальто, а третя це якась нарядна плаття на якусь вечірку. Ось. А ось цим мені трохи асоціюється з брендом Saint Laurent, яким я проходила недавно, з брендом джинс. Ось. Так, і мені трохи асоціюється із ковбоями, чесно. Супер. Окей. Ти трошечки наплутала назву брендів. Бренд з джинсами – це бренд Levi's. Добренько. Все, супер. Окей, чудово, великі молодці. Джинс, тобто ми вже згадали, до цього вам розповідали, що вони створили окрему лінію джинсів. Тобто це такий дуже серйозний популярний напрям в їх бренді. Так, у нас ще дуже багато всього. Наступна колекція – це вже весна-літо 2018 року. Тут вже потрошечку ще більше нам видно, як, тобто, особливо цей дизайнер, він намагався показувати, висвітлювати якісь речі саме американські, тобто американський фільм. Ви бачите, як з цим фільмом в цьому стилі зробили образ. І, тобто, от в такому дусі він працював, в такому дусі він створював колекції. Тому давайте трошечки розповісте мені про цю фотографію, будемо йти далі. Ну, тут ніби такий ковбойський, ковбойські такі кольори, ну, оранжеві там, такий бледний, коричневий. І там на мотоциклах видно, тобто це якийсь такий стиль, на якому можна там по магазинам йти або кудись їхати, ну таке, що можна носити. Добре, супер. Але так, уточню, те, що створено на показі, це тільки центральна фотографія, всі інші з боку. Це просто стиль і кадри з фільму, з якого придумали, тобто за основу якого взяли. Мені здається, що оцей верхній над мотоциклами з цими, як там, з дядями, похоже на мотоциклі. І йде отут ще така обкладинка жовтим, теж здається нам на байкара. А ця тьотя похожа більш-менш на якийсь робочий і мотоциклений стиль. Добре, супер. Дякую тобі. Так, йдемо далі. Тепер зліва фотографія моделі, посередині фотографія картини, за основу яку взяли, і справа є фотографія з цікавою людиною. Я дуже сподіваюся, що ви згадаєте, хто це. Тому перша людина зліва – це дуже чудовий художник, в стилі якого ми робили з вами ілюстрації. Друга людина зліва – це в нас сам Келвін Кляйн, тобто який створив цей бренд. Але в мене питання до вас до першої зліва людини. Як ви думаєте, хто це? Чи ви можете згадати? Софія, ми тебе чуємо. Я не знаю, хто це, але вже... Як і на минулому слайді, вже додаються різні принти, тобто портрети на майках. І на минулому слайді був такий коричневий, потім він не затемніший. І на тій спідниці теж різні кольори. Супер! Чудово! Так, чи хтось може згадати цей стиль цього художника? Ну, так, давайте. Я знаю, що це художник, з яким сотрудничала Ельза Скепарелі. Я дуже схожа, це дуже схоже на нього, мені здається, що це він. Добре. Чи ти пам'ятаєш, ми розбирали стиль в мистецтві? Ми ще створювали ілюстрацію. Пам'ятаєш, як той стиль називався? Не пам'ятаю, чесно. У нас був стиль, який називається поп-арт, від слова популярний. Пам'ятаєш? А, так, пам'ятаю. Ось, і там був такий чудовий художник, який його започаткував, його звати Енді Ворхол. І це його картина, і він стоїть зліва на фотографії. Зрозуміло? Так.
Супер. Ось, тобто це художник, стиль якого ми вже проходили, і надалі дизайнер в цьому бренді, він взяв за основу його картину. Дуже-дуже складна хронологічна лінія, але суть того, як в мистецтві, як в моді, так само це все поєднується між собою. Тому це така велика цікавинка. Ось, супер. Так, трошечки йдемо далі. Та саме колекція, наступний слайд. Що ви бачите тут вже відмінного, або так само цікавого і подібного? Тому давайте. Ну, тут у них всі. Є оця ось, це, мабуть, така тряпочка з тканини цікава. Я думаю, що це така там накидка, яку треба носити там біля себе. І у них всіх є піджаки. Угу, супер. Мені здається, що тут все робочий стиль, але підходить більше як і для прогулянки, і для роботи. Тобто він такий. А в другому мені, ну, як не більше не піджак, а пальто. Так, да, згодно. Тобто це вже пальто. Бачите, якщо в нас довжина йде десь до стегна, тобто приблизно до нашої кисті, довжина піджака – це піджак. Якщо це стає довше, умовно до коліна, це в нас вже пальто. Ось, чудово. Так, чи є в нас ще якісь думки з приводу цієї фотографії? Я думаю, одні з них тут спільне те, що вони тримають яскраві відмінні кольори від... Вони відрізняються від самого одягу і як... чи пледа. І я ще замітила, може це так, а може не так, те, що в них усіх коричневе волосся, і якщо коричневе волосся, то і коричневе як одяг і все таке. І тут оці як пледики, вони відрізняються і вони як яскравими, вони дуже яскраві. Як акцент, да. Так, як акцент, щоб люди зрозуміли, як тут і потрібно. Саме смисл. Сама... Чудово, дякую. Так, наступна фотографія. Так, нам треба трошечки прискорюватись, бо в нас ще багато фотографій. Мені думається, що перша картинка, вважається, що мені здається, що як буде так вдома носити, не так тяжко. Добре. Супер. Дякую. Я хочу додати, що мені здається, що ось ця перша картинка платіс, я коротко зараз роблю для дітей, коли фари світяться, вони підсвічуються. Мені здається, що це ця тканина, і мені це дуже пишне платі, і трохи схоже на стиль Коко Шанель, не така затягнута талія, свободне платі, і мені дуже нравиться обтягуючі сапоги. Ось, а на другій картинці мені більше здається, що це піджак. Кожен піджак, а тут футболка і комбінезон, тут свободні ботинки. Супер, дякую. Так, трошечки поясню, що тут відбувається. По-перше, зверніть, будь ласка, на речі, які звисають з її стелі. Тобто там якісь речі, ми там можемо придивитися, побачити чоботи, які висять. Ще якісь речі, тобто це була як декорація, і на попередніх колекціях це так само було, але, на жаль, було сфотографовано так, що ми не могли побачити, що там висить. Ось, але це стиль, в якому дуже часто вони створюють колекції. Ще один момент. В них в руках є оце щось таке дуже сильно висить. Є... Коли проходять якісь умовно футбольні матчі в Америці, є такі люди, зазвичай дівчата, називаються черлідерші. Це дівчата, які танцюють, і в них є такі помпони. І вони оце там висять. Вони зробили те саме, вони їх використали, але зробили набагато довше і зробили як аксесуари, як у вигляді сумки. Тому
в усіх колекціях ви будете бачити, як показуються саме в цього бренда, як показуються якісь такі речі, які популярні в Америці, так як це американський бренд, і на початку він був створений спеціально для Америки. Ось, тому ми трошечки-трошечки просвідчуємось. Наступна колекція – це осінь 2018 року. Зліва можете побачити фотографію локації. Цю локацію створили зараз скажу. Ми вже згадали про чудового художника Енді Ворхола, і він створив такий як творчий простір, в якому працюють люди, вони там щось роблять, різні люди приходять. І саме ось це місце, цю групку людей, яку створив Енді Ворхол, то й вони створили цю локацію. Тому ми так само бачимо продовження роботи між художником і цим брендом. Уся підлога була засипана попкорном. І на початку тут є скріншот від показу, і там написано, що підлога була повна попкорну. Сподіваюсь, у Голлівуду ще не все, ну, тобто ще будуть продовжуватися фільми. Тобто так як Голлівуд – це компанія кінематографії у Америці, то вона там дуже сильно популярна, і тому вона засипала всю підлогу попкорном. Тому ми зараз роздивимося трошечки ближче. Тобто ось це щось дуже біле і незрозуміле на підлозі – це попкорн. У цій колекції, зараз цю колекцію трошечки я охарактеризую, бо в нас мало часу, я хочу вам ще дуже багато всього показати і розповісти. Цю колекцію вони, і в частності дизайнер, він хотів втілити ідею героїв. Тобто, коли ми думаємо про героїв, ми можемо згадати Супермена в його плащі, але герої – це так само ті ж пожежники, які рятують життя кожен день. І це та ідея, яку вони хотіли втілити. Тому вони зробили куртки, дуже схожі на куртки справжніх пожежників. Така в'язана штука. Тобто це і не шапка, і не шарф. Тобто це повністю одягається на голову, називається балаклава. Так само вони використали пожежні рукавички. Тобто вони не справжні, це все створено, бо це мода. І так само в них, ви можете побачити в руці такий, як нібито пакет, він з попкорном. Через те, що Голлівуд з Америки. Тому це такі провідні ідеї, як воно це все пов'язано. Продовження цієї колекції. Справа, ви можете побачити фотографію, є така спеціальна, як вона виглядає як фольга насправді, і це такі як ковдри, які одягають, коли треба дуже швидко зігрітись. І центральна фотографія дуже гарно показує, як вони працювали з подібним матеріалом, який виглядає так само. Тобто посередині ми бачимо плаття створене таке, по крайнім фотографіям є рукавички з тої самої тканини, чи матеріалу, хто його знає. Ось. Тому це про героїв. Продовжуючи цю колекцію, тобто так само ми тут бачимо продовження, воно трошечки космічне, насправді, через те, що воно виглядає достатньо металевим. Але знову ж таки ми бачимо ті ж самі піджаки, вже трошечки змінені, але це так само діловий стиль, простий одяг достатньо. Тобто тут зараз багато деталей, які накладені зверху, але сам по собі одяг достатньо простий і дає можливість ходити, використовувати в повсякденному житті. Зверніть тут, будь ласка, увагу на чоботи. Чоботи з такими контрастними полосками, вони від форми пожежників. Ще вони обрали двох анімаційних героїв. Тобто це так само і герої відомого мультфільму в Америці. Він у нас не дуже сильно популярний. Ось, і вони обрали і створили светри з ним. Тобто це цікава ідея, як можна працювати з будь-чим. Ну, тобто з формою пожежників, чому ні? Трошечки продовження цієї колекції. Тобто ми бачимо контрастні лінії, полоски, які знову ж таки від форми пожежників. І мені здається, це остання колекція, на яку я хотіла звернути вашу увагу. Це колекція 2019 року. За основу взяті провідні університети в Америці і американський футбол. Ви можете побачити зліва фотографію. Тобто в них є специфічна форма.
в них є назви їх університетів, і використання цього ви можете побачити в цих образах. Ось, тобто, хоча знову ж таки це достатньо простий діловий стиль. Ось, тобто є Єльський університет, достатньо популярний в Америці. Вони його використали як за основу. Так само зверніть, будь ласка, увагу на ці чудові туфлі, які створені на основі м'яча і так само сумки тут, як м'яч в американському футболі. Тобто він витягнутий коричневий з контрастними білими полосками. Так само ми можемо справа в верхньому кутку, так само там ще в нас залишаються контрастні полоски з пожежників. Тобто воно нібито щось дивне, бо взято кардинально різні речі, але воно може виглядати як стиль вашого бренду чи як колекції. Тепер тут у нас трошечки знову повертаються куртки пожежників, вже в інших кольорах. Взуття посередині, воно достатньо ковбойське. Тобто ковбойська тема, ми вже повертаємося до того, про що ми говорили на початку. Бо ковбої, тобто це така достатньо американська ідеологія і стилістика. Ось. Тому підсумки. Трошечки підсумків. Зараз я буквально пару хвилин що скажу. Домашні завдання. Давайте ми вирішимо зараз це питання. Або ми зараз, у вас буде більше часу на обговорення підсумків, або зараз я їх підведу дуже коротко, і ми виділимо час на домашні завдання. Якщо ми не виділимо сьогодні, то на наступне заняття в суботу, на нашому наступному занятті ми розглянемо усі ваші роботи, які ви ще зможете надіслати сьогодні-завтра. Тому, будь ласка, пальчики вгору, якщо ви хочете розібрати домашні завдання сьогодні. Пальчики вниз, якщо ви хочете залишити їх на суботу. Добре. Бачиш, в більшості пальчики вверх. Так. Супер. Бачу, тоді, трошечки підсумуючи, що ми робили сьогодні. Ми поговорили про чудовий американський бренд Calvin Klein. Стилістика заключається в простоті, мінімалізму, діловому стилю, одязі, які можна носити буквально кожен день. Ось. І провідною ідеєю це було створення, просунення американського стилю в американському бренду в Америці. Тому так само зараз мені треба одна секундочка, аби завантажити ваші роботи. Тому ось. Але до чого я веду? Це те, що так само ми надійшли вам презентацію, і у вас буде змога ще раз переглянути щось. Більш детально роздивитися. Зараз я дуже-дуже швидко завантажу ваші роботи, бо, на жаль, вони надійшли мені трошечки пізніше, аніж зазвичай. Тому в нас залишається 7 хвилиночок, аби це все роздивитися. Тому, будь ласка, я відкриваю вашу роботу. Ви розповідаєте основну ідею, що ви хотіли втілити. Ось. І чи, можливо, є у вас якісь питання? Перша робота в нас від Каріни. Каріна, прошу. Ну, я хотіла розповісти, що я тут хотіла знову ж таки втілити принцесу. Угу, супер. Чудово. Так, що я тобі пораджу? Перший момент. Якщо я поставлю свою руку напроти мого обличчя, бачиш, вони приблизно однієї ту самої довжини. Так. Ось. Тому слідкуй за кистями, аби довжина кисті, руки, була в тебе така сама, як довжина обличчя. Тобто це такий моментик. Ось. Тобто в цьому плані. Спробуй, будь ласочка, наступні свої пару ескізів, наприклад, наступний один, коли ти захочеш малювати, додати якомога більше деталей, якомога більше різних аксесуарів. Добре. Твої роботи прекрасні, все з ними супер, ти велика молодець. Але давай зробимо такий невеличкий виклик собі, невеличкий челендж, спробуємо щось нове. Добре? Супер. Так, наступна робота в нас під Гончарової Марії. Чи є вона з нами сьогодні? Немає. Нема. Добре. Ліна, твоя робота. Так, це моя робота. Ми малювали тоді плаття, але я подумала те, що потрібно щось незвичайне, і
Плаття не вдалося, і в мене такі, як штанішки, як комбінезон. Але я подумала, але мені чогось не снилося, що це плаття. Але я все-таки вирішила, що це як плаття комбінезон. Чудово. І собачки. Собачка найголовніше. Супер. Прекрасне поєднання кольорів. Мені дуже подобається сумочка, що ти її додала. Вона маленька, але вона виглядає дуже доречно. Цей момент. Да. Ну, тобто, ще я тобі, можливо, би трошечки порадила, хоча я не бачу весь аркуш, але мені здається, що в тебе воно трошечки все зліва. Тобто, намагайся створювати більше до центру. Тобто, хоча я не дуже розумію. Можливо, мені здається, можливо, помиляюся. Ось. Але ти велика молодець, все супер. Ласочка, просувайся в цьому напрямі. Ти створюєш багато різних, дуже різних речей, ти велика молодець. Так, наступна робота. Беленді Софія. Яку ідею ти хотіла собі втілити? Ну, просто створити темношкіру жінку, але із... через обличчя мені здається, що це чоловік у сукні. У мене не було такого відчуття, допоки ти це не сказала, тому не знаю. А в будь-якому випадку, ти велика молодець, бо я бачу зміни в пропорціях. Ну, тобто, в мене не було, коли я відкрила... Тобто, я зараз перший раз бачу ваші роботи, я їх до цього не змогла відкрити. Ось, і в мене не було відчуття, що це такий звичайний стиль, в якому ти це робиш, тому я бачу якісь зміни. І це прекрасно. Це супер. Це не означає, що щось було погано чи добре. Означає, що щось змінюється, і це класно. Цей момент. О, важливий момент. Коли ми малюємо капюшон, розумієш? От я зараз сиджу з капюшоном. Коли я його вдягну, то ти будеш бачити оту внутрішню задню частину. Uh-huh. Розумієш? А ти намалювала, що в тебе ось тут є простір. Коли ти одягаєш повністю капюшон, його там не буде. Добре? Розумієш? Uh-huh. Ось цей момент. Гарно намальоване обличчя. Зелені очі сюди дуже-дуже сильно личать. Все супер. Ось. Тому... Просто працюй далі, ти велика молодець. Щось змінюється, і це класно. Тому просто іди кудись вперед, і все буде дуже класно. Ти велика молодець. Дякую. Так, наступна робота в нас від Валентини. Валентина, я дуже перепрошую, твоя робота була перевернута. Я її сфоткала прямо, а вона перевернулась. Оце щось така вона, не в тому настрої була. Супер. Що ти хотіла втілити тут? Ну, я хотіла показати, що там капюшон, він такий одного кольору, а все інше іншого. І ви ще потім казали, що там збоку є трохи більше тіні. Я подумала, треба зробити трохи цей темніший рожевий. Я зробила трохи темніший рожевий. Супер. Якими матеріалами ти створювала цей ескіз? Фарбами. Дуже класно. Дуже гарне. Ну, тобто, отут... В тому випадку, в тому стилі, як ти намалювала фарбами, воно дуже пасує до тканини, з якої це було виконано. Тому ти велика молодець. Це така важка тема малювати складки, але ти це впоралась. Супер. Бачу зміни. Зміни якісь є, це прекрасно, тому великі молодці. У нас є робота від чудової дівчинки Аліси, але її сьогодні з нами нема. Тому, можливо, на наступному занятті, коли вона з'явиться, ми про це подумаємо. І ще одна робота від Ліни. Так, тепер важливе питання, що ти хотіла втілити сьогодні? Мені наснилася така дівчинка, і я вирішила її намалювати. Але ви говорили про деталізацію, і я зрозуміла, що потрібно зробити деталізовано. Ну, і ось деталізація. Клас! Супер. Чи є в неї якась історія? Я думаю, це я пам'ятаю, ми розбирали бренд, який про космос, і я її намалювала як до космосу. Я хочу, щоб ви покритикували або щось додали. Окей. Що я хочу додати? Я не дуже розумію, що насправді відбувається з взуттям. Ну, я його не малювала навіть. Все, я зрозуміла. Окей, має сенс. Так. Я сама люблю, коли мене критикують, але сама не можу.
Ні, дуже класно. По-іншому намальовано інша стилізація обличчя. Тому, але це цікаво, насправді цікаво. Можливо, попрацюю над волоссям, бо навіть коли воно розлітається, воно все одно буде там трошечки розходитись. Можливо, всім. Хоча тут воно дуже доречно. Тому, не знаю, ви великі молодці, взагалі пишаюся, що ви це все робите. Ви взагалі дуже-дуже класні, ви мене дуже сильно надихаєте. Ось, тому наше заняття підходить до кінця. На жаль, наш час не нескінченний. Дуже на жаль. Ось, але я була дуже рада вас всіх побачити. Дуже вам вдячна за всі роботи, які ви мені зараз показуєте. Я дуже сподіваюся, ви їх всі надішлете нам. Ось. Тому ви великі-великі молодці. Я сподіваюся, ми побачимось в суботу. В суботу ми будемо малювати. В мене дуже цікава тема для вас. Тому я вже за вами сумую і вже буду чекати на наше наступне заняття. Ось, я знову вітаю Каріну з днем народження. Бажаю тобі гарно провести цей вечір і кожному з вас. І до зустрічі. Так, дякую за те, що ви разом з нами були. Всім гарного вечора. Дякую.